16 і 20 років за ґратами. Росіяни засудили за тероризм двох жителів Мелітополя. Сергія Авраменка та Маргариту Харненко звинувачують у зборі інформації про військового РФ, передачі даних про пересування ворожих підрозділів та підготовці теракту у грудні 2022-го, в результаті якого загинув окупант. Про це розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, Маргарита Харненко є членом благодійної організації «Українська волонтерська служба», а Сергій Авраменко – важкоатлет. Мелітопольців засудили в суді, який знаходиться, якщо я не помиляюсь, на території Ростовської області. Але ж це ті люди, які одні з, на жаль, з багатьох людей, які знаходились на тимчасово окупованій території, які не мали нічого спільного з тероризмом, які просто знаходились на території свого дому, куди прийшов ворог. На наш рахунок, на сьогодні кількість цих людей вимірюється вже 50+, які або вже засуджені, або наразі перенаходяться в ворожих судах, де їм інкримінують злочини, яких вони точно не робили. Наша мета – робити наступні дії. Перш за все, акцентувати увагу наших спецструктур на обмін таких людей. Ми точно будемо намагатися робити все можливе, щоб цивільних людей також обмінювали, хоча ворог цього масово не хоче робити.